Діти викинули на вулицю, ціни припинили регулювати, а тергромади рахують зароблені гроші. Те, чим жила Хмельниччина останні 7 днів, і це підсумки тижня на телеканалі ТІ8+. Батьки і діти. У Хмельницькому 78-річну жінку вигнали з дому. На вулицю без пожитків її викинула власна донька із онуком. Протягом 3 тижнів бідолашна жила та спала на лавці під будинком, доки у її власній квартирі розважалися родичі. Так би, напевно, було і надалі, якби у сімейні розбірки не встрягли сусіди. Люди кажуть, не раз зверталися до правоохоронців, утім ситуації це не допомогло. Вдома бабуся опинилася лише після втручання журналістів. Оксана Чушкіна далі. Знайомтеся, це Ганна Олексіївна. 78-річна жінка протягом 3 тижнів живе на вулиці. Її вигнав з дому власний внук. Нехороші слова говорив мати. Якщо ще раз ти зайдеш, я візьму стульчики тебе. Тільки не буду виражатися по голові, а мозки будуть на вулиці. Старенька розповідає, ось ця лавка стала її прихистком. Тут відпочиває і вдень, і вночі. Отак, о. А як я можу спати? Я буду спати, якась собака і якийсь підійде до мене. Зачем, щоб мене тягали куди-то в міліції? А так сижу, віддихаю. Ганна Олексіївна бідкається. Життя просто неба, дороге. Пенсії у 1300 гривень, на магазини не настарчишся. Коли сварити якийсь супчик, або картошку, або кашку, таке буде дешевле, а у мене все время магазин, так деньги на розході. Найбільше Ганна Олексіївна переживає не за власне здоров'я, а за комунальні. Хоч і живе на вулиці, каже, платити буде, бо більше нікому. Мені говорять, пускай ті, що живуть, пускай платять за газ, за світ, за воду. Я говорю, ні, мені накопиться на 1000 чи на 2, потім хто буде платити? Я лучше голодна, я останусь, а оплатити плачу. Сусіди розповідають, жінка і правда рідко їсть, економить. Аби хоч якось підтримати стареньку, кожен по черзі її підгодовує. Ірина Павлівна, котра мешкає поверхом нижче, час від часу, коли холодно чи дощ, забирає бабусю до себе помитись і поспати. Я так говорю, це ужас. Я не можу, я до нього смотрю, не можу. Всю життя вона проработала, і от вона що має. Сусіди розповідають, донька п'є, а 26-річний внук просто знущається над старенькою. Хлопець нещодавно звільнився із місць позбавлення волі. Протягом декількох місяців, що проживав у бабці, неодноразово піднімав на неї руку. Вона каже, частенько отримувала по голові. Я в квартирі знаходитися не можу. Лишній раз по голові не можу отримати. За що я буду лічитися? Якщо я навіть не умру від його рук, а коляка буду, невозможно жити. Не можуть жити поруч із родичами Ганни Олексіївни і сусіди. Кажуть, відколи старенька на дворі, в хаті постійні лайки, бійки і дебош. Я ночью срываюсь, начинается такой крик, гам, шум, летит что-то, думаю, мебель у кого-то падает, или что я срываюсь ночью, не знаю, что происходит, это там, мы его называем царь. Это царь, да. Это царь, он так развлекается там. Пані Надія додає, не раз намагалися поговорити із внуком жінки, утім результату розмови не дають. Там не з ким говорити. Сам ніякий, ну, страхи держать всіх їх там. І ми ще страдаємо, сусіди. Чому-то, я не знаю, чому ще ми повинні страдати із-за нього. Аби стрепенути дебошира, сусіди кажуть, не раз викликали поліцію. Замість конкретних дій отримували, щоправда, тільки відписки. Я писала заявлення 2 рази. Сусідка і теж Левченко. І хто ще був? Да, Ірина Павловна теж ходили, ми вместе писали заявлення. Ноль емоцій. Прийшли, поговорили, письмо прийшло, сказали мені, написано було, ми з Максимом поговорили. Все. На том конец. І опять крики, скандали і все. Чому правоохоронці бездіють, сусіди не розуміють. Кажуть, хлопець не має жодного права жити в квартирі бабусі. Утім, до цього, здається, поліціянтам байдуже. Прийшли, не спросять ні паспорт, нічого. У нього ж немає ні паспорта, нічого, ні прописки. Яке право має тут жити? І цей дитина бідний теж кричить голодний. Це ужасно.
Разом із внуком Ганни Олексіївни в квартирі проживає молода жінка з півторарічною дитиною. Також тут ще час від часу підживає і її брат. Сусіди кажуть, дитина часто плаче через голод. Утім, і цей аргумент не зачіпає поліцейських. Зважаючи на їх байдужість, на те, що терпіти суцільний п'яний дебош сусідам набридло, вони звернулися до журналістів. Лишень почувши про це, додому ані донька, ані внук із компанією не з'явилися. Поки квартира пустувала, сусіди покликали майстра, той поміняв вхідний замок. За 3 тижні поневірянь Ганна Олексіївна нарешті потрапила додому. Старенька не приховувала, боїться і залишатись на самоті, і виходити з дому, бо ані внук, ані його друзі того, що залишилися просто неба, ніколи їй не подарують. Страхи Ганни Олексіївни виправдались того ж дня. Під вечір внук із компанією таки з'явились. Сусіди кажуть, спершу гатили в двері, а потім почали лізти через балкон. Не зволікаючи, вони вкотре викликали поліцію. З незрозумілих причин на місце події патрульні приїхали аж за 1:20. Доки добиралися, дебошири встигли втекти. Тепер в остраху живе цілий під'їзд. Люди не знають, чого від них чекати. І просять правоохоронців нарешті зреагувати. Бо, зважаючи на ситуацію, може бути й пізно. Оксана Чушкіна, Сергій Криштопа. Підсумки тижня. Телеканал «Ексклюзив». Під вечір внук із компанією таки з'явились. Сусіди кажуть, спершу гатили в двері, а потім почали лізти через балкон. Не зволікаючи, вони вкотре викликали поліцію. З незрозумілих причин на місце події патрульні приїхали аж за 1:20. Доки добиралися, дебошири встигли втекти. Тепер в остраху живе цілий під'їзд. Люди не знають, чого від них чекати. І просять правоохоронців нарешті зреагувати, бо, зважаючи на ситуацію, може бути й пізно. Оксана Чушкіна, Сергій Криштопа. Підсумки тижня. Телеканал «Ті8+.» Хліб пішов у вільне плавання. З 1 липня держава припинить регулювати ціни на соціально важливі харчові продукти. Зокрема, скасують контроль за вартістю хліба, макаронів, цукру, різних видів м'яса, молочної продукції, олії та яєць. Ще в жовтні уряд провів експеримент і на 3 місяці відпустив ціни у вільне плавання та не втручався в ціноутворення на основні продукти харчування. Урядовці називають експеримент успішним, адже протягом 3 місяців не було різких коливань. Найбільше експерименту радіють виробники. Тепер їм не потрібно доводити обґрунтованість подорожчання власної продукції. Нині ринок став вільним. Його визначають лише попит та пропозиція. Чи вплине офіційне скасування контролю над цінами на вартість продуктів хмельницьких виробників на постійній основі, дізнавалася Вікторія Земба. З 1 липня 2017 року держава не контролюватиме формування цін на ряд таких продуктів, як хліб, макарони і крупи, різні види м'яса, молочні продукти, масло, олію та яйця. Ще з 1 жовтня уряд запустив пілотний проект з відміни цінового регулювання на харчові продукти. Впродовж 3 місяців вивчалась динаміка цін. Виявилось, що ціни на продукти, які штучно регулюються, ростуть в середньому на 20% швидше, ніж на решту продуктів. Отаке скасування державного регулювання цін відбулося ще в жовтні минулого року, фактично як пілотний проект. Тобто, я б сказала, що це були такі пробні дії перед тим, як приймати таку постанову на державному рівні. Пілотний проект, його визнали як вдалим, через те й було фактично підписано оцей документ на рівні Кабінету міністрів. Таким чином, кожен виробник сам визначатиме ціну на свій товар. Раніше держава мала право втрутитись, якщо різко зростали ціни, наприклад, на соціальні продукти – хліб, молоко чи яйця. Відтепер все на совісті виробників. В уряді переконані, це нововведення дасть бізнесу більше можливостей розвиватись. Головна мета у цього дерегулювання – це зниження адміністративного тиску на бізнес і усунення надмірного втручання держави в економічні процеси. Самі ж виробники особливих змін у зв'язку з постановою не бачать. Переконують, дорожчати вдвічі-втричі продукти не будуть. Адже на ціноутворення завжди впливає тільки попит. Спрос определяє предложення. Є спрос. Будь ласка, предложення. Відповідно, ціна і цим регулюється. Це закон економіки, ми від цього нікуди не дінемося. Пан Михайло каже, піднімати ціни вже немає куди. Нині кіло м'яса коштує від 90 до 110 гривень. І це не по кишені більшості хмельничан, особливо уразливим верствам населення. Люди беруть, але вже попит слабший, і люди самі ж говорять, ну наші люди не спроможні на такі ціни. Чому не спроможні? Тому що відповідні зарплати і пенсії вони значно низькі. В обласній адміністрації кажуть, аби люди мали можливість купити необхідні продукти дешевше, на Хмельниччині проводяться різноманітні заходи. Позиція голови облдержадміністрації Корнійчука в тому, аби проводити якомога більше заходів
які би не допускали, наприклад, необґрунтованого зростання цін на продовольчі продукти. Проведення ярмаркових заходів, самих ярмарок, яких в області вже проведено більше 1500. Це організація фірмових магазинів, які вже в області діє 440 штук. На ярмарках та у фірмових магазинах Хмельниччини продають товари без накруток. За рахунок тих заходів, які робляться в області, 20 позицій із 23 у нас в області нижчі ціни, ніж середні ціни по Україні. Нагадаємо, держрегулювання в Україні регламентувалося постановами уряду 96-го і 2007-го років, які забороняли торгівельні надбавки вище 15% на соціально значиму продовольчу продукцію. Вікторія Земба, Юрій Сова, Сергій Рибчинський, підсумки, телеканал ТВ7+. Перші вибори старост, власні, реєстраційна служба та пожежно-рятувальна частина. Гомонецька сільська об'єднана тергромада, що у Кам'янець-Подільському районі, має чим похвалитися. Вона – одна із найкращих в області. До її складу вже увійшло 21 село і ще кілька хочуть доєднатися. Зробити цього, щоправда, поки що не можуть. Для входження з інших районів потрібні законодавчі зміни. На території ОТГ нині проживає понад 14 тисяч населення і дохід тут на кожну душу другий по величині в краї. Побільше як 5 тисяч гривень. Тобто тут, на відміну від інших об'єднань, заробляють. Ба більше, гроші тергромади вилучають і до держбюджету. Підсумки тижня побували у Гуменцях. Далі сюжет про те, як живе одна із найкращих тергромад області. Це колишнє приміщення пошти. Нині тут провели ремонт і повністю переобладнали його під медичні потреби громади. Щоправда, поки що меблів, так само як і вивіски, амбулаторія сімейної медицини немає. Ми не можемо його відкрити, тому що в нас не створений центр первинно-медико-санітарної допомоги. А створити даний центр ми також затрудняємось, тому що є дуже багато нюансів, які потрібно вирішувати на рівні не району, не області, а на рівні Києва. Ми делегуємо протягом 2017 року кошти до району. Сподіваються, що наступного року семеро сімейних лікарів зможуть зайняти вже обладнані для них робочі місця. А от новозбудований дитячий садочок вже працює, його, до речі, обладнали за всіма правилами – маленькими унітазами і умивальниками. Всього на капітальні ремонти освітніх закладів тергромади 2016-го витратили 9 мільйонів гривень. 2017-го капремонти продовжили. Минулого року у наш бюджет складав 29 мільйонів з половиною. У цьому році бюджет нашої освіти громади складає 42 мільйони. Ми проводимо капітальні ремонти по майже усіх навчальних закладах громади. В першу чергу ці ремонти стосуються енергозберігаючих технологій – це заміна вікон і дверей. І можуть собі це дозволити, адже навчилися заробляти. Та й преференції, надані державою, тергромадам стали у нагоді. Так, 60% ПДФО залишається у місцевому бюджеті. А брати податок є з кого? Тут працюють великі промислові підприємства. У нас на сьогоднішній день є 222 приватних підприємця і 83 юридичних особи. Ми з кожним позаключали соціальні договори на соціальні угоди. І вони нам дають сьогодні, от навіть малесенький магазин, який він працює, ми з ним заключили договір на 500 гривень. І він в сільську раду платить 500 гривень по соціальній угоді. Ну, а звичайно, великі підприємства 50 і 100 тисяч ми позаключали соціальні угоди на рік. Отак копієчка до копієчки і назбируються мільйони. Крім того, на початках об'єднаним територіальним громадам активно допомагає держава. Нині гуменчани чекають на мільйон гривень із держказни на реконструкцію водопроводу. Бюджет до об'єднаної громади в нас був 12 мільйонів. Сьогодні при об'єднаній громаді в нас бюджет сільської ради становить 72 мільйони. 21 село, яке ми об'єднали, по суті 80% всього бюджету йде від центральної садиби Гуменецької сільської ради, розподіл на ці всі села, які по суті не мають підприємств і не мають ніяких доходів. Тож 21 село, котре об'єдналося із гуменцями, мало впевненість у своєму лідері. Пані Інна перед обранням головної ОТГ два десятки років пропрацювала головою сільської ради. З організацією роботи добре знайома. Зізнається, успіх залежить від команди, яку формувала протягом багатьох років. Не чекаю, що хтось десь там, якийсь правитель, в обласному центрі чи в столиці буде вирішувати її судьбу. Вони тут створюють робочі місця, вони тут платять податки і їм тут наближена будь-яка послуга. Нині Гуменецька сільська рада має найбільше вилучення до державного бюджету, тобто тут заробляють, на відміну від інших тергромад, куди держава здебільшого спрямовує субвенцію. В минулому році забирали держбюджету 2,7 мільйона, в цьому році 2,4. Це от перевищення оце нормативи бюджетної забезпеченості. Крім того, експерти відзначають і злагоджену роботу зі старостами. Гуменецька ОТГ, до речі, стала першою, де їх обрали. Піонер ОТГ не лише у цьому питанні. От перша громада, в якій відбулися вибори старост,
Це була Гуменецька ОТГ, вибори відбулися по пам'яті 17 січня. Це перші в Україні, не то що перші в Хмельницькій області, відбулись тут вибори старост. Гуменецька громада перша ввела в себе реєстраційну службу. По-моєму, 3 березня 2016 року в них вже були свої державні реєстратори, вони вже почали заробляти кошти. Старости – це фактично віддалене місце ЦНАПу, можуть надавати до 90% від усіх послуг тергромади. Так, тут запровадили систему батога і пряника. Старости отримують премії за гарну працю, однак можуть отримати і штрафи. За кожного жителя, який приїхав з його території, вирішувати проблему, яка пов'язана з, яка могла би бути вирішена старостою, і на Григоріна старости знімала премію. І дуже зручно, люди практично з сіл перестали їздити навіть в центр громади. Тут нам старости просто знімали з автобуса, що ти їдеш, давай я тобі все порішаю, не треба їхати, я все можу допомогти. Заради підвищення комфортабельності життя українців і запровадили інститут тергромад. Не лише заради субвенції з держбюджету, бо вони за кілька років скінчаться. Насправді ОТГ набувають нових повноважень і, зрозуміло, відповідальності. Вона створюється для того, щоб отримати нові можливості для себе на сьогоднішній день. Починається від субвенцій, закінчуючи питаннями управління усією територією, комунальною сферою, освітою, охороною здоров'я. Тобто громада бере на себе відповідальність. Крім того, у таких об'єднань з'являються нові можливості, як от право на конкурсних засадах вигравати гранти. А це перспектива мільйонних надходжень до місцевих бюджетів і реалізація проєктів, які профінансують іноземні донори. Та не всім вдається впоратися із покладеною на них відповідальністю. За 2016 рік фінансові ресурси, які ми мали в межах 213 мільйонів гривень, саме на розвиток об'єднаних територіальних громад, на інфраструктурні проекти в цих громадах, використані в області на 95%. Разом з тим є громади, які використали 99-98%. На жаль, така громада, як ви згадали, Маківська, змогла використати їх всього на 18%. Тому створити тергромаду – лише півсправи. Зробити з неї спроможний самостійний організм, як Гуменецька сільська об'єднана територіальна громада – справжня робота і приклад для наслідування. Наталка Бахамент, Роман Судаков. Підсумки тижня. Телеканал ТВ8+. 213 мільйонів на область. Такі кошти з держбюджету отримали 26 територіальних громад минулого року. Кожна з них різна, обирає вектор розвитку згідно із своєю розумною спеціалізацією. Саме її точку зростання має обрати лідер громади. Та не кожна ОТГ має такого керівника. Про успішні об'єднання та про ті території, де не все вдається, підсумкам тижня розповів голова обласної ради Михайло Загородний. Як правильно об'єднаним тергромадам от визначитися із своєю розумною спеціалізацією? Адже це має стати якоюсь осередком, основою того, як вона буде розвиватися далі. Ну, навіть на початку того, коли створюються об'єднані територіальні громади, коли сільські ради, селищні ради, різні малі територіальні громади об'єднуються вже в об'єднану територіальну громаду, збільшуються від спеціалу, вони мають вже на тому етапі мати якесь бачення, що може для цієї об'єднаної громади бути точкою росту, що може бути тим розумним зростанням в їхньому об'єднанні. Якщо громада буде цінувати і правильно відноситись до бізнесу, який там будує, створює, то це буде мати хорошу перспективу. Кожна територіальна громада, кожна новостворена громада розуміє, що одержавши, так, ми розпочали з децентралізації бюджетної. Тобто в 2015 році вже почались фінансова децентралізація, низові бюджети одержали більше коштів, крім тих, які надає держава далі, але самі податки. І від того, як громада розуміє, що продовжуючи створення робочих місць, продовжуючи виведення робочих місць, які сірі, в перемовинах з підприємцями, які там працюють, які здійснюють, що це спільні інтереси, створюючи нормальні робочі місця, сплачуючи податки, ти збільшуєш купівельну спроможність того населення, яке там проживаєш, і твій бізнес краще буде розвиватися. Тобто це має бути адекватна синергія влади, бізнесу, самої громади, яка там проживає. Там повинна бути людина, хоч би, можливо, команда однодумців, які хочуть вести і вивести своє об'єднання на якийсь новий рівень. Чи в усіх 26 об'єднаних територіальних громадах, які створені у нас в області, є такі команди, є такі лідери і, можливо, десь не все зовсім так вдається. 26 об'єднаних територіальних області, я вважаю, що всі вони є успішними. Успішними, як на рівень України. Але завдяки тому, що ми маємо більш потужні, більш сильні і більш успішні громади, рейтингуючи наших 26 громад між собою, ми маємо аутсайдерів. Я би не хотів називати цих слабких. Звичайно, створення громади передбачає
наявність цього лідера? Тому що той, хто організовує, проводить роботу по організації створення об'єднаної територіальної громади, який в перспективі її очолює, має бути лідером. Та людина, яка є лідером, не завжди може бути фаховою в різних напрямках. І від того залежить, вона визначає, які напрямки є важливими для громади, і в цих напрямках мають бути хороші, фахові, кваліфіковані заступники. І тоді буде успіх. Коли людина працює з сільським головою території, в якій там проживає 1500 людей, вона може бути мудрою, успішною, авторитетною. Вона стає лідером на більшу громаду, в якій вже проживає 13-15 тисяч жителів, і їй треба набути досвід, їй треба навчити, вона має зрозуміти, що функції, об'єми інші. З чим стикнулись об'єднані територіальні громади на першому етапі? На першому етапі у всіх виникла проблема там, прямі міжбюджетні відносини. З одної сторони, це супер, це добре, це то, до чого йде і в чому сутність децентралізації. Але не у всіх були фахові люди, які могли би працювати з казначейством, і навіть була проблема скласти нормальний і правильний бюджет. Тому постійне системне навчання, яке, я вважаю, що обласна рада веде активну підтримку, обласна державна адміністрація, департаменти по профілях, по своїх, по галузях надають ефективну практичну допомогу. І нашим громадам потрібно розуміти і відчути, я думаю, що вони це відчувають, що є підтримка і розуміння. І якщо є це розуміння, все буде добре. В перспективному плані, зокрема, розвитку так територій, де мали би бути створені об'єднані територіальні громади, було, здається, 50 десь позицій, нині ж маємо 26 створених. Тобто, 41% територій таки вже об'єдналися, а інші ще ні. Як у нас із цим справи? Згідно перспективного плану, було заплановано створення 54 громад на території Хмельницької області. Вибори в 15-му році пішло 22, ще 4 вже в 16-му році. Я думаю, що ближчим часом вже визначилось 3-4 громади, які вже майже готові до того, щоб там призначати вибори. Я би не по-різному розділив ті райони, які є успішними в створенні ОТГ, і ті, які не створили жодної. Є різні причини, чому це не спрацювало. Є протистояння, знову повернуся, децентралізація бюджетна почалась в 2015 році. І оцей рік 2015 року, коли в бюджеті сільської ради не було коштів, тут з'явилось їх трошки більше, окремі сільські голови, окремі громади невеликі подумали, що вони можуть прожити самостійно. Але треба розуміти, що створення відбувається для того, щоб зменшити управлінський апарат, використання коштів на управління зменшити, а збільшити капітальні видатки, збільшити бюджет розвитку. Реформа – це завжди це зміни і це завжди якийсь експеримент. І експеримент не завжди в усьому може бути вдалим. Зрозуміло, що і тут десь є якісь підводні камені, десь щось не до кінця продумане. З вашої точки зору, які зміни законодавчі ще, можливо, чи від виконавчої влади, можливо, потрібні для того, аби от територіальним громадам, які вже створені, або тим, які хочуть лише об'єднатися, це було краще жити, ставало від того. Якщо розпочати, знову повернутися трошки в історію, то в 2015 році ми мали ще декілька успішних громад, які прийняли рішення і хотіли піти на вибори. Це Славутська міська об'єднана територіальна громада, Нітішинська об'єднана територіальна громада. І законодавець на рівні Центральної виборчої комісії призупинив і не пустили їх на вибори, скажімо так. І ці громади не запустились. Хоча найправильнішою було би розвиток навколо великого міста, коли є потужний центр, навколо нього можна розвивати інші території. І як вже приклад показував, бо є дехто критикує, місто не може, там, бо всі кошти будуть в місті, село ще більше занепаде, то коли ми були з вами в Волочиському районі, ми бачили в Волочиській об'єднаній територіальній громаді успіх того, що 82% від коштів, які заробила громада, а заробила вона їх в більшості з міста, а потратила на село. Тобто це правильно, і це якраз підтягування слабкіших. І тому законодавець, я думаю, що ближчим часом це вирішить, це зніметься. Перші серед посадовців у Хмельницькому відбувся другий етап конкурсу «Кращий державний службовець». Перед цим кандидатів на високе звання визначили у районах, тож до обласного центру приїхали найкращі. Претендентів на номінацію визначали не лише за теоретичними знаннями, журі підготувало і практичні завдання з етики та ділового етикету. Більше розкаже Тетяна Москальчук.
Кращі практики місцевого самоврядування презентували в обласному центрі майже 20 представників адміністрацій та управлінь виборювали звання «Кращий державний службовець». Конкурс проводиться з 2008 року. Щороку більше 50 учасників приїздять до обласного центру підвищення кваліфікації, аби позмагатися та довести. Держпосадовці ерудовані та йдуть у ногу з часом. Кожний район вибирає серед кращих найкращого державного службовця, який представляє свого кандидата на другому етапі конкурсу, саме на обласному рівні. Вже безпосередньо ми, як члени комісії, я як секретар горкомітету, визначаємо вже по результатах і по балах переможця в номінації «Кращий керівник серед районних державних адміністрацій» і в номінації «Кращий спеціаліст». Учасники конкурсу мали можливість проявити себе у трьох етапах – презентація, співбесіди та практичні завдання службової етики та іміджу державного службовця. Цього року найбільше робіт та доповідей стосувалися саме децентралізаційної реформи, адже місцеве самоврядування знаходиться у перехідному періоді. Створюється ніби такий перехідний період, коли одні вже пішли в децентралізацію, другі не пішли. Цей період, напевно, перед адміністрацією стає більше викликів саме в цьому контексті. Виклики торкаються чого? Що адміністрація починає позбавлятися певних функцій, скажімо, яких керування чи адміністрування своєю територією. І буває, скажімо так, коли деколи себе некомфортно, скажімо так, почуваєш, бо втрачаєш зв'язок. Такі семінари управлінці називають гарною нагодою поспілкуватися з колегами та повторити знання, здобуті на студентській лаві. А оскільки кожен прагне проявити своє бачення на розв'язання тієї чи іншої проблеми, корисною є вже підготовчий процес. Особисто для мене, яка цінність цього конкурсу, що воно дійсно якось спонукає до саморозвитку. Тобто не тільки якісь буденні справи, які ти щодня там плануєш на роботі, а от щоб взяти участь в цьому конкурсі, потрібно було якось готуватися. Дві номінації – «Кращий керівник» та «Кращий спеціаліст» – очікують на переможців. Посадовці хвилюються, проте вірять у високі бали. А ще, до прикладу, молодий керівник з Волочищини пропонує власний аналіз стану економіки району. Публічний виступ, в основному, який от я сам розподіляв, розглянули механізм регулювання інвестиційної діяльності на прикладі регіону. Так, оскільки працюю в Волочиському районі державної адміністрації, було все здійснено на прикладі адміністрації. Тобто розглянули методологічні основи саме інвестиційної діяльності, законодавчу базу, яка на даний час існує. Також зроблений аналіз інвестицій за останні там 5-7 років. З роками кількість бажаючих взяти участь у конкурсі значно зменшилася, кажуть у центрі перепідготовки управлінських кадрів. Згадуючи попередні роки, у нас була більша чисельність участі учасників, участів державних в даному конкурсі, їх сягало до 50. Сьогодні ми маємо в номінації «Кращий державний службовець», «Кращий керівник» 10 учасників з усіх районів нашої області і «Кращий спеціаліст» всього лише 9. Хоча конкурс започаткований вже майже десяток років тому, та значної зміни формату проведення не відбулося. Мета – це підвищення кваліфікації після завершення конкурсу на базі Центру підвищення кваліфікації, де надано сертифікат по підвищенню кваліфікації, тобто це передбачено постановою Кабміну, це є напрямком підвищення кваліфікації, а вже на третьому турі на всеукраїнському є грошова винагорода. Того року перше місце було 10 тисяч гривень, тобто певні ж якісь стимули залишилися. Через децентралізаційні реформи особлива увага на другому етапі конкурсу – впровадженню нових практик у місцевому самоврядуванні. Ми мали можливість прослухати цікаві повідомлення, публічні повідомлення і спеціалістів, і кращих керівників, які вибороли місця, перші місця, щоб представляти сьогодні райони державної адміністрації, структурні підрозділи обласної державної адміністрації у нас. І, зокрема, це стосувалося актуальних питань сьогоднішнього суспільно-політичного розвитку нашої держави. Переможці змагання представлятимуть область на завершальному етапі конкурсу у столиці восени. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, підсумки тижня, телеканал ТІ8+. На цьому ж підсумки тижня прощаються з вами і до зустрічі рівно за тиждень на нашому телеканалі.